Алгебра в 7 класі розпочинається з вивчення теми лінійні рівняння з однією зміною. Тому цій темі буде присвячено 2 уроки. На першому уроці розглянемо розв'язування лінійних рівнянь з однією зміною. Тож, повторимо, як розв'язуються лінійні рівняння з однією зміною. Я пропоную розібратися разом у розв'язуванні рівняння такого виду. По-перше, встановимо вид даного рівняння. Оскільки змінна y у рівнянні представлена в першому степені, то це рівняння лінійне. Для розв'язування таких рівнянь треба звести ліву і праву частину до виду. А y дорівнює b. А і b – деякі числа, кажуть коефіцієнти, y – змінна. Для того, щоб перетворити або спростити, кажуть, ліву і праву частину рівняння, треба в даному випадку розкрити дужки. І це буде перший етап нашого перетворення. Мінус 0,1 помножимо на 2y. Маємо мінус 0,2y. Мінус 0,1 помножимо на мінус 3, маємо плюс 0,3. Перед дужкою y плюс 1,2 стоїть знак мінус. При цьому опускаємо дужки, а всі доданки у дужках змінюють знак на протилежний. Маємо мінус y мінус 1,2 дорівнює. Мінус 2 помножимо на 0,6y. Мінус 1,2y. Мінус 2 на 0,4 дасть результат мінус 0,8, мінус 0,1. Перенесемо доданки, які містять змінну у ліву частину рівняння, і змінимо при цьому знаки доданків на протилежні. Маємо мінус 0,2y, мінус y, вони залишаються в лівій частині, а з правої частини переносимо, плюс 1,2y. Дорівнює. Вільні доданки зберемо у правій частині рівняння. Маємо мінус 0,3, ми переносимо у праву частину. Мінус 1,2 переносимо, плюс 1,2. Мінус 0,8, мінус 0,1. Спростимо ліву і праву частину. У правій частині виконаємо дії, а у лівій частині зведемо подібні доданки. Маємо мінус 0,2 мінус 1y – це мінус 1,2y плюс 1,2y дорівнює. Мінус 0,3 мінус 0,1 мінус 0,4 мінус 0,8 додамо, буде мінус 1,2. Маємо мінус 1,2 плюс 1,2. Виконаємо останню дію. Мінус 1,2y плюс 1,2y. Коефіцієнти протилежні числа. Маємо 0y дорівнює. І в правій частині числа протилежні. У сумі 2 протилежних числа дорівнюють 0. Маємо таку ситуацію. 0 помножити на y дорівнює 0. Таке рівняння має коренем будь-яке число. Продемонструю вам. Наприклад, якщо візьмемо y рівний 5, що маємо? 0 помножити на 5 дорівнює 0. Тож, 5 є корінь рівняння. Нехай буде число мінус 2 коренем рівняння. Що маємо? 0 помножити на мінус 2. 0 помножити на мінус 2. Ліва частина – 0, права частина – 0. Тож, мінус 2 є корінь даного рівняння. Тож, відповіддю буде… Коренем даного рівняння є будь-яке число. Рівняння розв'язано.
А зараз розберемось у розв'язуванні наступного рівняння. Це рівняння лінійне. І для того, щоб його розв'язати, треба спростити або перетворити ліву і праву частини. Як у попередньому рівнянні, для цього треба розкрити дужки, що і зробили в першій дії. І всі доданки, що містять змінну, перенесли у ліву частину, нагадую, при цьому змінили знаки на протилежні, а всі вільні доданки перенесено у праву частину і змінено при цьому їх знаки на протилежні. 6 і 9 залишаються у правій частині, тож не змінили свої знаки. Нагадую, що всі правила, які використовуються при перетвореннях, ти можеш знайти у лівій частині кадру. Зведемо подібні доданки. Маємо 3 плюс 2 – 5, мінус 5 плюс 5 – 0. Ліва частина має вигляд 0 помножити на х дорівнює. Мінус 5 плюс 6 дорівнює одиниці, 1 плюс 6 – 7, 7 плюс 9 – 16. Рівняння 0х дорівнює 16. Немає розв'язків, тому що не знайдемо таке число х, яке, помноживши на 0, дасть нам число 16. Тож, відповідь. Дане рівняння коренів немає. Рівняння розв'язано. Розв'яжемо наступне рівняння. Воно відрізняється від попереднього тим, що містить дробові коефіцієнти. Тобто знаменник 2, 3, 6. Щоб спростити таке рівняння, треба домножити ліву і праву частину на таке число, яке б ділилося на 2, на 3 і на 6. Кажуть, найменше спільне кратне чисел 2, 3, 6. Найменшим спільним кратним чисел 2, 3 і 6 є число 6. Тож домножимо ліву і праву частину рівняння на 6. Маємо 6 помножити на 3х плюс 8. Щоб помножити дрібне число, треба помножити чисельник цього дробу на дане число. 6 помножити на 5х мінус 1, поділити на 3, дорівнює 6, 4х плюс 3, поділено на 6, мінус 6 помножити на 1. Дріб можна скоротити на 2. У знаменнику 1, у чисельнику 3. Другий дріб можна скоротити на 3. У знаменнику 1, 6 поділити на 3, частка дорівнює 2. 6 і 6 скорочуються на 6 і дають в результаті одиницю. Тож, ми позбулися знаменників у цьому рівнянні. Розкриємо дужки і спростимо дане рівняння. Маємо 9х плюс 24 мінус 10х, звертаю увагу, мінус на мінус, дає плюс 2, дорівнює 4х плюс 3 мінус 6. Перенесемо всі доданки, що містять змінну, у ліву частину, а вільні доданки – у праву. Змінюємо при цьому знак на протилежний. 9х мінус 10х мінус 4х дорівнює мінус 24 мінус 2 плюс 3 мінус 6. Зведемо подібні доданки. 9 мінус 10 мінус 1 мінус 4 мінус 5х дорівнює мінус 26, додаємо 3, мінус 23, додаємо мінус 6, мінус 29.
отримали лінійне рівняння, мінус 5х дорівнює мінус 29. Щоб знайти корінь цього рівняння, треба праву частину, мінус 29, поділити на мінус 5. Х дорівнює мінус 29 розділити на мінус 5. Частка двох від'ємних чисел – це число додатнє, тому х дорівнює 29 п'ятих. В даному випадку можна виділити цілу частину. Тоді х дорівнює 5 у 5 – 25, тобто 5 цілих. 29 розділити на 5 буде 5, і 4 буде остача. 4 буде чисельник, 5 – знаменник. Тож, 5,4 – корінь даного рівняння. Маємо відповідь. Коренем даного рівняння є це число 5,4. Рівняння розв'язано. Пропоную разом розібратися у розв'язанні от такого рівняння. Воно дуже схоже на попереднє. Воно містить знаменник. Тож, найменшим спільним кратним чисел 4, 8 і 2 – є число 8. Для того, щоб спростити дане рівняння, ми ліву і праву частину цього рівняння помножимо на 8. Але звертаю увагу, що в лівій частині вираз m-2 є цілим, його треба обов'язково теж помножити на 8. Скоротивши дріб, отримали от такий цілий вираз. Розкрили дужки. Нагадую, перед цим виразом, перед дужками стоїть знак мінус, тому треба розкрити дужки, змінюючи знаки у доданків на протилежні. Мінус 5m плюс 3. А тут множимо на число мінус 4, тому маємо мінус 28m мінус на мінус плюс 4. Перенесли доданки змінними у ліву частину, вільні доданки у праву. Звели подібні доданки, тобто додали коефіцієнти при змінної, отримали мінус 35m. У правій частині виконали дії. Всі числа від'ємні, тож треба додати їх модулі. Додаємо 2 плюс 3 – 5, плюс 4 – 9, плюс 16 – 25. І поставити їх спільний знак. Отримали мінус 25. А тепер знайдемо корінь цього рівняння. М дорівнює мінус 25 розділити на мінус 35. Часткою буде число додатнє. Скоротимо 25 і 35 на 5. Тож маємо М дорівнює 5 сьомих. Коренем даного рівняння є число 5 сьомих. Відповідь. Рівняння розв'язано.